Доброго вечора. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за минулу добу. Під час колегії облдержадміністрації розглядали десятки питань, головним серед яких стало виконання бюджету за перше півріччя. Слід зазначити, що надходження по податкам і зборах до загального фонду виконано всіма місцевими бюджетами. І виконання склало 117,6% понад плану. А в Миколаєві засудили водія, який у стані алкогольного сп'яніння спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Завалився будинок зверху ще на машину, машина розбита. Так як констатували смерть мого сина, смерть настала внаслідок ДТП там же на місці скоєного. Миколаївські студенти розробили розумний гаманець. Виконання бюджету області за перше півріччя стало основним питанням порядку денного засідання колегії Миколаївської облдержадміністрації. Цього разу в рамках колегії було проведено і нараду з головами райдержадміністрації. Основну увагу доповідачі приділили наповненню доходної частини, так як саме завдяки наповненню обласної скарбниці здійснюються соціальні виплати, на яких наголошує Кабінет міністрів. Майже 2 мільярда гривень – таку суму надходжень отримав бюджет Миколаївської області за 6 місяців нинішнього року. За даними Департаменту фінансів облдержадміністрації, спостерігається перевиконання. Слід зазначити, що надходження по податкам і зборах до загального фонду виконано всіма місцевими бюджетами. І виконання склало 117,6% понад плану. Тут пальма першості належить трьом районам – Кривозерському, Первомайському та Березанському. Найнижчий показник у Єленського району. Фінансисти назвали кілька джерел наповнення бюджетів, де є, так би мовити, приховані резерви. Зокрема, плата за землю та декларування доходів фізичних осіб фермерських господарств. Це, до речі, єдине джерело наповнення бюджету району аутсайдера. Керівник Єланичини зауважив, що тут дуже потрібна допомога фіскальної служби, якої в районі фактично немає. На сьогоднішній день Єланський район другий рік працює без керівника податкової інспекції. Ми співпрацюємо фактично на рівні начальників відділів, які не забезпечили на належному рівні проходження кампанії по декларуванню. Ми провели співбесіди з кожним сільським головою. І для того, щоб забезпечити фінансування захищених статей бюджету, ми їх забезпечили в повному обсязі, у нас немає заборгованості по жодній із статей. За допомогою звернулись до фіскальної служби Вознесенщини, але приїзд в район фіскалів аж два рази на рік – це непланомірна робота. Питання, як зазначив голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков, повинно бути вирішено. Можливістю залучити фінанси до Миколаївщини може дати Рада регіонального розвитку області. Цей форум, на який буде запрошено інвесторів, повинен суттєво посприяти економічному розвитку регіону, тому підготовка до нього повинна бути серйозною. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков також відвідав з робочим візитом Доманівський район. Очільник області взяв участь у засіданні, на якому розглядались питання місцевого самоврядування та перспективи децентралізації. Розпочалась зустріч з врученням нагород воїнам, які повернулись з зони АТО. Нагрудний знак «Учасник АТО» отримали 11 військових. У антитерористичній операції брали участь 257 жителів Доманівського району. Двоє загинуло. Благодаря только таким ребятам, нашим жителям области, украинцам, сегодня сохраняется мир на территории всей Украины, а особенно Юго-Востока. Вадим Меріков також похвалив доманівців за перевиконання плану надходжень коштів до районного бюджету на 39%. Доманівський район – один із лучших районів в області. И по финансовому плану выполнено 117%. Это, конечно, заслуга как вас, руководителей и представителей органов власти, так и, конечно же, уже этапа децентрализации. Не обійшли увагою і проблеми корупції. У найближчих планах створення електронної системи тендерів, аби знищувати корупційні схеми вже на початковому етапі. Я призиваю вас всіх к открытости и публичности. Кто будет закрыт, у него ничего не получится. Это назад, в будущее, в партию регионов, в коммунистическую партию. Кто хочет быть более демократичным и более честным, значит, должен открываться, должен призывать общественность.
Далі йшлося про децентралізацію. В цілому представники місцевих громад підтримують це започаткування та готові об'єднуватись. І хоча деякі побоювання є, але люди мають надію, що такі зміни значно підвищать рівень життєдіяльності сільських громад. Це тільки початок. Нам необхідно ще працювати над законодавством, над бюджетним кодексом, налоговим кодексом. Саме головне, щоб була ініціатива не тільки народних депутатів, але і місцевих громад, які повинні розуміти, що ви являєтесь силою і ви являєтесь первичними. Децентралізація дозволить саме головне підняти соціальний рівень життя і економічний. Як зазначив голова Доманівської районної державної адміністрації Василь Іваненко, децентралізація дозволить селам знову відновити сільськогосподарське виробництво, підвищить культурний рівень та самостійно дозволить опікуватись своєю місцевістю. І район прийшов до висновку, причому він прийшов до висновку економічно з показниками, що нам для розвитку району потрібна одна громада в районі, яка буде спроможною, яка буде відповідальною перед нашими жителями, яка зможе надати всі ті послуги і максимально їх приблизити до жителів району, і яка буде отримувати дохідну частину для того, щоб розвивати в районі інфраструктуру. Після наради Вадим Меріков провів прийом громадян. Всі питання взяв під особистий контроль та найближчим часом обіцяв їх владнати. Юлія Анісімова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. І до менш приємних новин. Новорічно-різдвяні розваги з алкоголем, керування у нетверезому стані автомобілем, нехтування елементарних правил дорожнього руху, пошкоджені будівлі, понівечені долі і смерть людини. У січні поточного року у селищі міського типу Березанка загинув місцевий житель Андрій Чернеженко. Винуватця ДТП Шляхту Сергія Березанський районний суд засудив до 5 років позбавлення волі із 3-річною забороною керування транспортними засобами. Обидві сторони конфлікту вирішили оскаржити ухвалу районного суду в апеляційному суді Миколаївської області. На засіданні побувала наша знімальна група. Новорічно-різдвяні свята для родин Шляхта і Чернеженко не віщували біди. Все сталося несподівано. 20 січня 2015 року в одному із розважальних закладів районного центру зустрілись три друга. Чоловіки вирішили відзначити зустріч. Обтяжені родину хатніми клопотами, вони не мали можливості бачитись. Слово за слово, чарочка за чарочкою, та відпочивальники не помітили, як за вікнами сутеніло і стрімко погіршувалась погода. Добряче хильнувши оковитою, один з учасників вечора вже не міг самостійно дістатися до мівки. Тоді Сергій Шляхта й почав мовляти супутника Андрія Чернеженка допомогти доставити їх змореного супутника за місцем проживання. Обвинувачений підійшов і запросив мого сина сісти в машину і завезти однокласника додому, так як він був в такому стані, що його треба було відвезти додому. Мій син сів на заднє сидіння машини для того, щоб завезти в село однокласника. Водій автомобіля Сергій Шляхта, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, на Т-подібному перехресті не виконав вимоги знаку. Перевищив швидкість і, не впоравшись із керуванням, вилетів за межі автошляху. Понівечена будівля літньої кухні, травми середнього ступеню тяжкості в одного із пасажирів і смерть Андрія Чернеженка. Такими були наслідки необміркованого кроку молодиків. Завалився будинок зверху ще на машину, машина розбита. Так як констатували смерть мого сина, смерть настала внаслідок ДТП там же на місці скоєного. 28 травня поточного року рішенням Березанського районного суду Сергія Шляхту було визнано винним у скоєнні злочину. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України винуватцю трагедії призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із забороною керувати транспортними засобами протягом 3 років. Дану ухвалу обидві сторони конфлікту вирішили оскаржити в Миколаївському обласному апеляційному суді. На думку адвоката постраждалої Галини Чернеженко, Володимира Киселюка, не всі обставини були враховані. Зокрема, це і керування транспортом в нетверезому стані. І причому не тільки керування в нетверезому стані, як таке, а й як таке, що було вчинено повторно, оскільки стосовно обвинуваченого у справі вже приймались заходи адміністративного впливу щодо керування транспортом в нетверезому стані. Але він відповідних висновків всього не зробив і знову сів за руль
нетверезому стані, що в принципі стало причиною цього ДТП. Протягом години колегія суддів заслуховувала учасників процесу. Адвокат обвинуваченого просив зважити на наявність у винуватця ДТП двох неповнолітніх дітей. Крім того, до матеріалів справи долучили листа із підприємства, на якому до сьогодні працював Сергій Шляхта. Натомість сторона постраждалих нагадувала про систематичне нехтування водіям правилами дорожнього руху. Зваживши всі за та проти, колегія суддів на чолі із Михайлом Пустоваром вирішила залишити апеляційні скарги сторін конфлікту без задоволення і залишити ухвалу Березанського районного суду в силі. Апеляційні скарги захисника Лізлотіна, потерпілої Чернеженка та прокурора прокуратури Миколаївської області залишити без задоволення. А вирок Березанського районного суду Миколаївської області від 28 травня 2015 року у відношенні обвинуваченого Шляхти Сергія Станіславовича без зміни. На жаль, родина обвинуваченого та його адвокат відмовилися спілкуватися з нашою знімальною групою. По завершенні засідання адвокат постраждалої Галини Черноженко констатував, що в даній ситуації обидва рішення є обґрунтованими. Поки що звертатись до суду вищих інстанцій постраждалі не збираються. Все залежатиме від перебігу подій. Ми залишаємо за собою право проконтролювати виконання рішення судів відповідною інспекцією. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці по гарячих слідах затримали літнього чоловіка та молоду жінку, які напередодні скоїли розбійний напад у селі Степове. Здобичу зловмисників стала картина вартістю всього у 3 тисячі гривень. Пані Світлана й досі не може оговтатись від того, що сталося. Був звичайний літній день. Разом з подругою вони працювали у швацькій майстерні. По обіді до них прийшли невідомі та почали щось розпитувати. За декілька хвилин літній чоловік та молода жінка пішли. По дорозі прихопивши з собою чужу картину. Потерпілі намагалися зупинити незваних гостей, на що останні почали поводитись досить агресивно. Я думаю, що вона була абсолютно неадекватна, вона або під дією наркотиків, або, не знаю. Вона якась була скажена. Молода жінка почала лупцювати бідолашну. Найбільше ударів прийшлося по голові. На тулубі і досі видніються величезні гематоми та подряпини. Під час бійки чоловік лише розводив руками і навіть підбадьорював свою супутницю. Я хотіла допомогти Світі. Він витягнув пістолет. Потім я побігла по допомогу. Він біг за мною, угрожав пістолетом. І кричав, я вас всіх тут повбиваю. За деякий час нападники, прихопивши картину та погрожуючи зброю, втекли. Налякані жінки одразу звернулися до правоохоронців. Добре, що свідки запам'ятали прикмети та номер автівки. Тому всім нарядам дорожньої патрульної служби розіслані орієнтування зловмисників. Затримали їх у сусідньому селі. Обслідує дані території, ми обнаружили транспортне средство з лицами, які були схожими по приметам совершивших дане преступление. І нами совместно з працівниками уголовного розыска Николаївського районного відділення міліції було проведено задержання даних лиц. Слідчим відділенням Миколаївського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 187 «Розбій». Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Вже обраний судом запобіжний захід утримання під вартою. Як було з'ясовано, чоловік та жінка познайомились 2 місяці тому. На даний час проводиться перевірка на причетність їх до скоєння інших аналогічних злочинів. Село Степове маленьке, тому люди й досі не ймуть віри, як посеред білого дня могли побити безневинну людину та погрожувати зброєю іншим. Місцеві жителі налякані, втім сподіваються, що все ж таки нападники отримують по повній. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У кожному військовому підрозділі є своя медична служба. Янголи війни – так називають медиків та тих, хто поруч із ними під безперервними обстрілами рятують життя поранених солдатів. Василь Дзюбан – водій евакуаційного відділення 1-го батальйону 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади, кілька місяців провів в зоні антитерористичної операції. Він був одним із тих, хто не давав смерті робити свої криваві жнива.
Високий сором'язливий красень з надзвичайно сумними очима. Таким я вперше побачила нашого героя Василя Дзюбана. Демобілізованого в березні 2015 року військовослужбовця 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. А в березні 2014-го, коли тільки почались кримські події, Василя, який колись саме в десантних військах проходив строкову службу, знов призвали до армії. Україна не могла оговтатись від зради кримчан. Миколаївські військові першими вирушили на захист південних рубежів. Власне, війна для Василя з цього і почалась. Він отримав посаду водія евакуаційного відділення. Після кримського кордону нетривалий час у херсонських лісах. Потім, коли почали надходити перші звістки про втрати української армії, бригаду направили до Донецької області. Перший бій, в якому Василю довелося взяти участь, стався під Красним Лиманом. Тоді колона миколаївських десантників потрапила до засідки. Страху не було, лише надзвичайне хвилювання. І навіть не за своє життя, а за те, щоб вчасно і якісно виконати завдання. Адже від цього залежало життя багатьох інших людей. Старался выполнить свою задачу. Ну, понятное дело, что в любом случае это страх какой-то присутствует, ну, если можно так выразиться, здоровый страх. Но в первую очередь был страх не выполнить ту задачу и не доставить ребят на блокпост, чтобы дальше их вывезли. У Василя Дзюбана на сході була важка робота фізично, а от про емоційний стан годі й казати. Його та товаришів завданням було евакуювати поранених з поля бою. Чи не щодня доводилось брати на себе тяжку відповідальність, вирішувати, кому з важкопоранених дати шанс на життя. По законам війни першими вивозять тих, кого можна транспортувати. Хоча наші медики намагалися рятувати всіх. Найбільша проблема – це бачити, як погибають ребята. На глазах, и вроде бы что можно оказать помощь, и понимаешь, что уже не успеешь. Неможливо стільки разів дивитися на смерть, інколи у найжахливішому її прояві, і зберегти здоровий глузд. Не збожеволіти там допомагала підтримка родини і абсолютно чужі діти. Малеча, яка присилала на фронт зворушливі листи з теплими словами. Ці папірці суворі військові носили з собою, прикрашали ними стіни тих місць, де жили. Війна для Василя закінчилась в серпні минулого року, коли під Амросівкою він отримав важку контузію, а крім того, через серйозні фізичні навантаження постраждали ноги, довелось оперувати. Втім, покинувши госпіталь, він залишився в армії до кінця строку мобілізації. І якщо сьогодні знадобиться його допомога, він повернеться до своєї частини. Ну, а як іначе? Звісно. Війна залишила Василю багато спогадів, а ще навчила його багатьом речам. А головне, дала вірних друзів, готових надати надійну підтримку, як на полі бою, так і під час звичайного інтерв'ю. Василь Дзюбан став героєм нашої програми «Пам'ять священна», яка вийде в ефір у неділю 16 серпня о 13:45. Тож приєднуйтесь. Марія Савицька, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Цьогорічна вступна кампанія майже завершена. Списки абітурієнтів, які потрапили на бюджетні місця, вже складені. А протягом наступних декількох днів завершиться прийом і контрактників. Нові правила, за якими працювали комісії, принесли як позитивні, так і негативні зміни у процесі вступу. На Миколаївщині цьогоріч заяви на вступ до вищих навчальних закладів надало близько 8 тисяч абітурієнтів. Це майже на 30% менше, ніж у минулому році. Проте охопити всіх держзамовленням у вищих навчальних закладах все одно можливості не було. Адже кількість безкоштовних місць також скоротили. Зокрема, у 2015 році Міністерство освіти та науки України надало переваги при вступі до вищих навчальних закладів воїнам антитерористичної операції та дітям-сиротам. Через це інші пільговики залишилися без можливості навчатись безкоштовно. Зрозуміло, що ця категорія абітурієнтів не в змозі оплатити навчання, і тому ми зараз готуємо листи на Міністерство освіти і науки України з проханням дати роз'яснення, яким чином врахувати ці побажання. Слід зазначити, що в деяких університетах в цьому році брак абітурієнтів. Зокрема, у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського на механіко-математичному факультеті через це будуть об'єднувати спеціалізації під час навчального процесу. Можливо, навіть створювати мішані групи, адже кількість бажаючих навчатись на цих спеціальностях коливається від 5 до 25 осіб. Немає такої проблеми Миколаївський національний аграрний університет. Шалений конкурс був на спеціальностях економічного факультету та факультету агровиробництва. Проте проблеми все одно були. Найбільша складність для абітурієнтів полягала у системі пріоритетів. Незнання, що таке пріоритет заяв,
для чого воно потрібно. Багато вузів користувалися цим, не пояснюючи, кажуть, ставте перший пріоритет, приїжджали, забирали документів потім з тих вузів, ну, щоб виправити становище і дійсно вступити в тот вуз, куди найбільше всього бажали. А ось у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, як завжди, спростили вступ для спортсменів. Зокрема, для олімпійців та параолімпійців. Відносно новий напрямок у вищому навчальному закладі «Спорт» заповнений на 100%. Наповно реалізується і програма інклюзивної освіти. Із 50 діючих чемпіонів України та світу левого частка – це люди із обмеженими фізичними можливостями. В прошлом году змінили правила прийому буквально в самий останній момент і далі. Чемпіоном України 50 балів дополнительних, серебряним 40, бронзовим 30 балів. Це теж дало можливість реальним спортсменам поступати, мати преимущество при поступленні. Проте якщо при вступі для них робили якісь поблажки, то вже у навчанні ці люди матимуть щодня доводити своє прагнення вчитись. Особисто це контролюватимуть представники влади. Треба вимагати від спортсменів на всіх рівнях не лише, щоб вони показували спортивні результати, а й щоб вони добре навчалися, тому що ми сподіваємося, що по закінченню своєї спортивної кар'єри вони прийдуть до нас тренерами-викладачами. Якщо самі вони погано навчалися, то що, чому вони навчать наших дітей? Денис Іванов, Антон Невіс, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Православна Церква відзначає перший медовий спас, який ще називають спасом на воді або Маковеєм. У народі кажуть, що перший спас – це проводи літа. Здавна існувала така приказка – прийшов спас, пішло літо від нас. Цього дня починають відлітати у вирій ластівки. У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері на вулиці Садовій ніде яблуко впасти. Сотні вірян зібралися, щоб освятити мед, мак, воду і трави. Хоча такий звичай не має нічого спільного з християнським розумінням свята, проте це згуртовує причан. Вони щиро вітають один одного зі святом та бажають міцного здоров'я. Церковна служба тривала з самого ранку і до обіду. Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять мучеників Маковеїв, а також сьогоднішній день – це є свято винесення чесних дерев, Животворящого Христа Господнього і свято Всемилостого Спаса і Пресвятої Богородиці. Свято винесення чесних дерев Животворящого Христа Господнього прийшло до нас з Візантії. Щороку частину Животворящого Христа, який зберігався в церкві грецьких імператорів, приносили в храм Святої Софії і освячували воду для зцілення хвороб. Серпень був обраний саме тому, що в цьому найспекотнішому місяці особливо поширювались епідемії. Люди прикладалися до Христа, пили освячену ним воду і отримували довгоочікуване здоров'я. Хочу привітати всіх миколаївців із сьогоднішнім святом. За звичаєм нашим цей день освячується мед, а також мак і інше зілля. Хто прийшов сьогодні в храм, значить, розділити радість сьогоднішнього свята. І хто не прийшов, значить, вітаю всіх із сьогоднішнім святом. Нехай Господь крепить вас духовно. За народною традицією, у перший спас поминають сім братів Маковеїв – старозавітних мучеників. У цей день наші пращури молилися про гарний урожай, який потрібно було зібрати восени. Освячували воду і збирали трави, з яких потім готували обереги. Увечері після трудового дня прийнято було влаштовувати гуляння. Співати пісні, танцювати і пригощатися скромними продуктами. Спас медовий. Святять мед. Не мак, а мед треба святити. А ми святимо і мак, і цвіти, і хліб, і все, що є. Щоб здоров'я було, щоб приносило нам здоров'я і людям. Також з сьогоднішнього дня починається Успінський піст. Найкоротший у році, але суворий майже як Великий піст. Завершується він святом Успіння Божої Матері. Як і під час будь-якого православного посту, під час Успенського посту важливо не тільки тілесне утримання, але й духовне. Тобто потрібно намагатися не віддаватися гучним розвагам, не сваритися. Оксана Слуцька, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок. Миколаївські студенти створили розумний гаманець. Олександр Гончаров та Денис Корнійчук – розробники новітнього гаманця мають намір
зібрати понад 200 тисяч доларів з продаж цих гаманців на платформі Indiegogo для подальшої реалізації задуму. Сенс проєкту, який отримав назву Country, полягає в тому, що в гаманець, по суті, вбудований Android-смартфон з дисплеєм, роз'ємом мікро-USB, гніздом для мікро-SIM, GPS-модулем і літій-полімерним акумулятором. Електроніка розумного портмоне також вміє підключатися по Bluetooth до смартфону на платформі iOS, Android та Windows. Розробники також оснастили девайс ультрафіолетовим сканером. Студенти переконують, що він не має аналогів. Сканер вміє за допомогою додатка розрізняти будь-які купюри та їх номінальні. Він покликаний вести облік готівки, яку власник кладе до гаманця. Портмоне враховує також і безготівкові розрахунки, карти і рахунок на PayPal. Вміє будувати графіки доходів і витрат. Девайс планують продавати по $400. Першим 50 інвесторам він обійдеться в 320. На збір коштів на Indiegogo у студентів є 2 місяці. Якщо проект стане успішним, готові гаджети планують почати поставляти вже в травні наступного року. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Власне, на цьому в мене все. Тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре та гарного вам вечора.